Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. 68 повідомлень про порушення законодавства на виборах президента України зареєстрували правоохоронці на Тернопільщині від початку виборчої кампанії, яка розпочалася 31 грудня. Також за результатами перевірок поліцейські склали 20 адміністративних протоколів, відкрито одне кримінальне провадження. Про це сьогодні повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Детальніше у сюжеті. Про зафіксовані випадки порушення під час передвиборчої кампанії розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Найбільше 35 повідомлень про агітаційні матеріали без вихідних даних, 5 повідомлень про розміщення агітаційних матеріалів в заборонених місцях, 12 повідомлень про збір персональних підписів та видачі коштів, 4 повідомлення про пошкодження агітаційних бідбордів та інші пошкодження, одне повідомлення про проведення агітації державними службовцями і 3 інших порушення, які десь більш-менш схожі на адміністративні правопорушення, але такими не сталися. На виборах за ID-карткою та з протермінованими фото у паспорті зможуть голосувати громадяни України, каже керівник обласного управління міграційної служби України Ярослав Давибіда. Враховуючи зміни і роз'яснення Центральної виборчої комісії, які відбулися в грудні місяці 27 грудня, постанова 268, де є чітко прописано, громадяни України мають паспорти громадяни у вигляді книжечки чи мають у вигляді ID-картки, вони зможуть здійснити своє волевиявлення, навіть не беручи з собою довідку про реєстрацію місця проживання. Також в цій постанові зазначено, що особи, які не здійснили вчасно вклейку фотокартки в паспорт-книжечку при досягненні 25 та 45 річного віку, тобто в місячний термін, законний термін, також не є підставою члену виборчої комісії не видати виборчий бюлетень. Це буде порушення. Під час президентських виборів на Тернопільщині голосуватимуть у 5 виборчих округах, розповіла координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Тернопільській області Ольга Галушка. Діятиме 1182 виборчі дільниці. Зараз ми знову ж таки продовжуємо слідкувати за веденням агітаційної кампанії в області, також за роботою окружних виборчих комісій, в подальшому вже за роботою дільничних виборчих комісій. Також в день голосування наші спостерігачі будуть безпосередньо на дільницях стежити за дотриманням проведення голосування та вже пізніше підрахунком голосів. На виборчих дільницях області працюватимуть 1768 правоохоронців, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. В Україні 31 грудня 2018 року стартувала виборча кампанія виборів президента України. До 3 лютого відбулося висунення кандидатів. Центр виборчком зареєстрував 44 особи. Вибори президента України відбудуться 31 березня. Їхні результати мають оприлюднити до 10 квітня. Дворічного хлопчика і семирічну дівчинку, яких сьогодні вночі внаслідок ДТП у Тернополі госпіталізували в обласну дитячу лікарню, медики оглянули і відпустили додому. Про це нам повідомила лікар-отоларинголог обласної дитячої лікарні Оксана Питляр. За її словами, у хлопчика забій носа, у дівчинки була носова кровотеча. Сьогодні вночі близько 12 години на вулиці Степана Бандери зіткнулись таксі «Шевроле Авео» і «Москвич». Внаслідок аварії травмувались 2 пасажири таксі, це діти віком 2 і 7 років. Їх із забоями доправили до обласної дитячої лікарні, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Травмувався також водій москвича, у нього були подряпини обличчя. Від госпіталізації він відмовився, каже Вікторія Андріуці. За її словами, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав 1,42 проміле, що у 7 разів перевищує норму. Обставини аварії з'ясовують слідчі. Сьогодні о 14:15 у Тернопільському міськрайонному суді продовжать розгляд кримінального провадження у справі про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Це 5-те судове засідання, останнє відбулося 25 лютого. Тоді суд продовжив термін тримання під вартою одного із підозрюваних 24-річного Сергія Терендеха до 24 квітня. Віталія Гнатишина побили в ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину.
злочину 24-річного Сергія Тарандеха і 25-річного Володимира Білашевича. Сергію Тарандеху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 296 «Хуліганство, скоєне групою осіб» і частина 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть». Володимиру Білашевичу інкримінують 3 статті Кримінального кодексу України, частину 1 статті 129 «Погроза вбивством», частину 4 статті 296 «Хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї» і частину 1 статті 263 «Носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу». Наразі суд опитав 6 свідків із 16 у справі. Також сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбудеться чергове слухання справи про вбивство тернопільської таксистки Євгенії Курдупель. Це завершальний етап розгляду кримінального провадження перед прийняттям судом остаточного рішення, повідомила адвокат матері загиблої Інна Радібова. Вбивство таксистки Євгенії Курдупель сталося 25 грудня 2015 року у Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра і 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. Після завершення розслідування в липні 2016 року справу передали до суду. Її розглядали впродовж 2 років. За цей час відбулося близько 30 засідань. Попереднє судове засідання, призначене на 22 лютого, не відбулося, бо на суд не прийшов адвокат матері вбитої Станіслав Борис. На слуханні будуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про засідання шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. 570 юнаків підуть навесні до війська. Про це сьогодні повідомив на брифінгу голова Тернопільської обласної призовної комісії Юрій Юрик. Стартує весняний призов в Україні 1 квітня, триватиме до 30 червня. Підготовчі роботи у військоматах розпочали 1 березня. 21 тисяча юнаків з Тернопільщини отримає повістки на строкову військову службу. Якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, ще раз нагадуємо, що відповідно до статті 15 закону України призовники зобов'язані в 10-денний термін з початку дії указу президента прибути до військового комісаріату, незалежно від того, чи отримав він повістку чи ні. Призовники, які змінили місце проживання, зобов'язані в 7-денний термін прибути до нового місця проживання, стати на військовий облік. З Тернопільщини призвуть 570 юнаків. Якщо підуть служити, то отримають грошові винагороди. Виплачується дві мінімальні прожиткових мінімуми, це 3700 гривень в разі оформлення на призив. Ці карточки оформляються зразу юнакам на місці, перекидаються ці кошти. Так само передбачено для юнаків, які працюють, збереження за ними робочого місця і середньої заробітної плати. Також передбачено виплата юнакам грошового забезпечення як військовослужбовців. Воно не значне, там до 500 гривень, але вони всі перебувають на повному державному забезпеченні. Це розміщення для проживання, одягання, триразове харчування, навчання. Також юнакам виплачується 8 посадових окладів після звільнення, на якій посаді він проходив. Відповідно, з цієї посади робиться розрахунок. Це від 3 тисяч до 4,5 тисячі гривень отримає ще по звільненню юнаки. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Весняна толока «Чиста Лановеччина» розпочалась у селі Білозірка Лановецького району. Жителі села прибирають центр і околиці свого населеного пункту. Також на фото ви бачите, як жителі села закидають щебенем центральну дорогу села. Толоку організував місцевий священик спільної з сільською радою цього села, повідомив настоятель парафії сіл Білозірка і Шушківці Православної церкви України отець Олексій Філюк. За його словами, на толоку зголосилося 30 осіб. На події була наша кореспондентка Марія Котенко. Тож більше про це дивіться о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. І близько 20 графічних, живописних і скульптурних робіт тернопільських митців представлять сьогодні в обласному художньому музеї. Виставка «І на оновленій землі» присвячена 205-й річниці з дня народження Тараса Шевченка, розповіла заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. За її словами, виставку «І на оновленій землі» в обласному художньому музеї відкриють о 14-й годині.
І на цьому це всі новини. Наступне інформаційне оновлення на UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Я ж бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.